Шановні представники засобів масової інформації, хотів би проінформувати вас. Для чого це я роблю? Сьогодні я вже казав, буду казати це наступний раз, що нам треба сьогодні єднатися. Сьогодні не місце фейкам. Сьогодні нам потрібно давати жителям правдиву інформацію. Це об'єднає. І сьогодні те, що я зараз зроблю, ми цього не робили. Тому що це обов'язок наш. Я це розумію. І мені не потрібно говорити, розказувати, що ми робимо єжесекундно, єжесчасно. Бо це відволікає від тих завдань, які стоять переді мною. Тому, за такий короткий проміжок времени, що зробили? Що ми передали сьогодні? Територіальній обороні Одеси. Допомагає їй у комплектації, другим добровольчим формуванням Одеси, військовим у тому числі, генератори 6 штук, ждемо поставки ще 60 штук, рації 250, фонарики 1200, спецовки 500, термобільйо 2000, комплекти форми 500, средства гігієни 2000, сигарети 2000 бачимо, топливо 12 тонн, ежедневно ми кормимо більше 5000 бійців. Сухпайков 10 тисяч, більше 30 тисяч оргтехніки, ноутбуки, планшети, принтери. Це може сказати, що це таке? Да, треба сьогодні вести і отримати ті документи, які треба отримати. Мікроавтобуси, автомобілі високої проходимості, подушки, одеяло, матраси, 100 комплектів, строїтельні матеріали, построєно 12 блокпостів. За одну добу ми сумісно з будівельними компаніями зробили 12 блокпостів. Противотарки вигіжень, тисячі мішков з піском і інше. Одноразова посуда, десятки тисяч, вода в неограниченому кількості, спецтехніка, більше сотні, бензопіли, турбіни, гідравлічні ножиці і друге. Спальники, розкладушки, каремати по 10 штук, столи і табурети. Набори строїтельних документів, сантехніка. Це зрозуміло. Тому що, що я зараз робив, я не робив цього. Я хочу, щоб заспокоїти суспільство, заспокоїти нас усі. Всі працюють, всі мають працювати на своїх місцях і виконувати свої обов'язки. Тому ще раз звертаюся, давайте єднатися. Ворог стоїть біля нашого дому. І перемога може бути тільки в тому разі, коли ми будемо об'єднані і дадим відпор тим, кого ми сюди не звали. Не треба, а я вважаю, що ті, хто сьогодні забрасують фейки, я знаю, хто це робить, я знаю, чому вони роблять. Я думаю, що відповідальність настане. Я впевнений в тому, що будуть вони відповідати за те, що в такий серйозний, сложний час для нашої держави вони займали своїми шкурняками. Це не припустимо сьогодні. Тому прошу вас, єднаємось і тримаємось разом. І разом ми будемо перемагати за нами. Дякую.